хати іншим Богом. Але заповідь не вбити, не брехати, не посягати на чуже, шанувати все, що батьківське. Сьогодні так важливо шанувати все, що батьківське у світі Господні і ласки. Так важливо сьогодні вшанувати все, що залишили нам батьки, діди і прадіди. Так важливо сьогодні стояти на позиціях збереження того, що сьогодні Господь благословив нас вільним, свобідним днем.